Новий вольєр із басейну у Подільському зоопарку побудували цього року. У ньому живуть троє бурих ведмедів – самець і дві самки. У цю пору вони мали б спати, каже директор звіринця Євген Ткачик. Але через теплу погоду ведуть себе активно, їдять яблука та моркву. Один день, в них солодкий день, ми капаємо їм мед. Там по тих деревах, там по камнях, вони ходять, лизуть його, варення. Додає, те, що тварини не залягають у барліг, шкодить їхньому здоров'ю. У них виникають проблеми із травленням. У них проблема в тому, щоб їм сходити в туалет. Осінню ми їм збільшуємо в раціон корма, які би в них нагулювали жир. Мусимо час їх годувати таким більш овочами, фруктами. Морозна погода має протриматися протягом 10 днів. Лише за такої умови, за словами Ткачика, ведмеді впадуть у сплячку. Ми спеціально, коли робили проект на утримання ведмедів, то зробили берлоги їм на 1,5 метра, опустили нижче рівня полу, щоб дати максимально зберегти їм прохолоду в зимній час. Щоб там була постійно один тиск і одна температура. Поруч із вольєром бурих ведмедів тимчасово розташували клітки з новими мешканцями зоопарку. Пару полярних вовків до Вінниці привезли вчора. 10-річний Артем Суходоля до подільського звіринця приїхав із Хмільницького району. Каже, до цього полярних вовків бачив лише по телевізору. Ось самка, ось самець. Вони мені дуже цікаві. Він самий великий, білий, у нього лапи великі. Він може за годину зловити, наприклад, оленя. Полярних вовків, 10-річну самку і 4-річного самця до Вінниці привезли з Бердянського сафарі-парку. Зараз їм проводять лабораторні дослідження, вакцинацію, обробляють від паразитів, розповідає працівник зоопарку Леонід Буркан. Говядину, свиніну даємо, м'ясо, рибу. Я думаю, що це буде візитка зоопарка. Нових мешканців зоопарку фотографують однокласниці Вікторія Паламарчук та Вікторія Соколюк. Дуже подобається, дуже цікаві. Влітку 2020 року пару полярних вовків переселять до вольєрів, каже Євген Ткачик. Їхнє будівництво уже розпочато. Наталя Колодій, Вадим Намчак, новини на Суспільному, Вінниця.